Наближається пора, коли всі ми прагнемо дива, а подарувати комусь казку дуже легко, варто лише мати бажання. Так? А ось сьогодні ми поговоримо про те, як створити казку для дітей, що вкрай цього потребують. На зараз в гостях Ірина Юркевич, Оля Новак, а також Юлія Сиротюк, засновниці благодійної акції «Лист до Святого Миколая». Доброго ранку, дівчата. Ну що ж, розкажіть детальніше про цю акцію, в чому полягає основна її ідея. Наша акція називається «Листи до Святого Миколая». Ми проводимо її вже 9 років поспіль при церкві Святого Апостола Петра. Мета цієї акції – забезпечити діток потребуючих. Це діти, сироти, напівсироти, діти з інвалідністю, а також усі категорії потребуючих дітей. Забезпечити їх насамперед святом, емоціями, а також тими подарунками, про які вони мріють. Чи багато серед тернополян благодійників, людей, які хотіли би долучитися до цієї акції? Дуже багато. До прикладу, цього року проаналізуйте їхню кількість. Дуже багато, бо ми в перший рік починали лише із 30 листів, а цього року 400, і люди дзвонять, хочуть ще листи. Тому дуже багато. А хто ці люди? Це прихожани церкви Святого Петра? Чи... Насамперед, так, це прихожани церкви Святого Апостола Петра, а також інші небайдужі тернополяни. Також... Які десь почули про цю акцію? Зрештою прийшли. Значить, а наші дітки пишуть листи Святого Миколая. Після того помічники Святого Миколая забирають ці листи із шкіл, так, із садочків, із лікарень. І після того ці листи вішуються на ялинці саме у церкві. Прихожани мають змогу, щоб прийти і подивитися, пошатати ці листи і саме реалізувати ту чи іншу мрію дитини. Так, із неблагополучних сімей, із багатодітних дітей-сиріт. Розкажіть, зокрема, які діти писали листи цього року? Тому що я знаю, що з різних інтернатів, з різних садочків вони щороку пишуть. Які цього року? Цього року, так як і всі інші роки, пишуть дітки з таких пільгових категорій, як діти-сироти, напівсироти, дітки з інвалідністю, синдромом Дауна, аутисти, онкохворі, діти-учасників АТО, багатодітні, малозабезпечені, а також інші категорії дітей, які потребують справді. А де ви їх знаходите? Це є дошкільні заклади, навчальні заклади, спеціалізовані, також лікарні, і є обласний, перепрошую, з області інтернат «Нове село». Ви вже згадували скільки? 300-400 листів? 400. А отже, подарунків також закуплено 400 так, вже. А що дітки насамперед пишуть Святому Миколаю? Ой, листи бувають дуже різні. Насправді від якогось такого від тапочок, від чогось такого мінімального. І буває таке, що і просять телефон, планшет. Ну, тобто ми пояснюємо людям, якщо до нас телефонують, тобто питаються, чому дитинка хоче планшет, так? Але ми пояснюємо, що це дитина, вона пише до Миколая, вона також мріє про щось, так? Тому, кажу, бувають листи дуже різні. Я, можливо, добавлю, ми просто співпрацюємо з соціальними працівниками, з психологами. І попередньо, коли ми бачимо такі листи, ми запитуємо, чи справді є така велика потреба в цьому подарунку. Бо, наприклад, цього року в нас є дітки, які були мауглі, тобто вони жили в закритому просторі. І зараз бабуся з дідусем займається цими дітьми, аби їх якось розвинути. І вони попросили ноутбук. Ну, звісно, це в якихось навчальних цілях, не для розваг. Тому нам про це сказали, повідомили, і знайшлася людина, яка готова придбати цей ноутбук для дитини. Класно, класно. А чи є? Чи велика кількість таких побажань, які не в змозі здійснити тернополяни, щось нематеріальне? Повернути батьків, які померли. Є багато часу таких трапляється. А як долучаються загалом наші люди саме до ось такої акції? Активно? Дуже активно. І переважно всі листи, які вішаються саме на ялинці, вони реалізовані. Так, оці мрії для дітей. Навіть більше, я б сказала, люди до нас телефонують, кажуть, ну коли ще будуть листи, коли ще буде листи, ми просто не встигаємо. Тобто ми вішаємо там поступово, як до нас надходять, там 50, 100. І поки ми там за неділю повішали, тобто до кінця вже дня, і листів немає, до нас телефонують, ну що, коли там будуть, але ми не встигаємо просто їх опрацювати. А це люди літнього віку чи молоде подружжя? Вже, можливо, хто переважно? Різні категорії людей, так? Інколи буває, що є люди похилого віку, і вони, ви знаєте, яка пенсія, і вони віддають останнє просто, щоб зробити свято дитині. Класно. Тобто є дуже різні люди, і ми дуже щасливі, що справді в нас в місті є такі хороші люди. Або який лист, що найбільше вас розчулив?
багато. Ну, дуже. Так. Кожного року так. Є такі діти. У нас є особлива така дитина, бо ми дуже довго вже знайомі. Святославчик, він, його мама написала 3 роки лист. 3 роки тому назад лист про те, що він важко захворів. І ми дуже так своєю спільнотою переживали за його одужання, оскільки йому не давали шансів на життя. Але зараз дитина дуже гарно розвивається, починає жити по-новому, і ми дуже щасливі, що все саме так складається. Класно. А чи багато волонтерів задіяно в роботі? Тому що це, напевно, великий пласт роботи – перебрати всі ті листи, посортувати подарунки, так? Скільки є помічників? Насправді багато помічників, ну, таких стабільних, які би... від початку до кінця, так, то це десь буквально 7 чоловік, які просто знають процес, бо немає сенсу залучати багато через те, що ну, процес він досить складний. А вже коли розвозити подарунки, долучається багато, близько сотні. Тобто навіть водії автівок зовсім-зовсім якісь, ну, такі, які просто випадково почули, кажуть, чи можемо ми долучитися завести подарунки. Ми, звісно, тільки за, тому що ну, побачити реакцію дітей, емоції дітей, щоб люди розуміли, якщо вони купують, так, то це не просто так, а що дійсно діти про це мріють. І їхні емоції, коли вони сміються, коли вони плачуть, коли вони ну, готові нас там обіймати, то це ну, варто багато. Дуже приємно це перечути, що активно долучаються тернополяни. Знову ж таки, їде 16-та маршрутка. Я кажу, шановні пасажири, їдемо по маршруту. Спочатку їдемо за листами, і я обідвозу подарунки. Ірина, я знаю, що ти є учасницею спільноти «Марійська дружина», так, яка, власне, організовує цю акцію. Розкажи більше про цю спільноту, чим ще вона займається, які, можливо, заходи організовує так само. Це спільнота при церкві, яка діє вже дуже багато років. І справді я дуже радію з того, що молодь цієї спільноти, це діти переважно підліткового віку, вони займаються справді якимись такими практичними християнськими речами. Це, наприклад, організація цієї акції, організація різних свят, веселих канікул для дітей, а також різна допомога при церкві. Також це насамперед катехізація, пізнання Бога, що має бути на першому місці. Якщо не помиляюся, до 17 грудня збирають листи і, власне, купують подарунки, так? А відколи почалася акція? Тобто, який період? Кінець листопада. І за цей весь час вже 400 листів. А скільки минулого року було? 300, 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 300. Якщо тернополяни, знову ж таки, і гості міста, всі дзвонять, кажуть, нам мало листів, а ще підказати, вам треба, значить, охоплювати більше діток. Так. Так. Знаєте, я хочу сказати, що десь це є радісно, що менше є дітей, бо справді хочеться, щоб їх не було так багато. Ми маємо такий приклад стосовно онкохворих діток. Одного року просто так звернули на це увагу, писало дуже багато дітей, і ми дуже так старалися, якось молилися цілий рік за їхнє оздоровлення. І на наступний рік телефонуємо до завідувачки і кажемо, скільки у вас цього року листів і як ті дітки, які були минулого року. Вони кажуть, знаєте, всі виздоровіли. І це для нас найбільший подарунок. І нехай справді таких дітей буде менше. Така ось така мотивація. А саме на кого спрямована саме ця благодійна акція? Для діток Тернополя чи загалом Тернопільщини? Тобто ми цього року маємо також інтернат з Нового села, це поблизу Тернополя 30 кілометрів. Ну і в принципі зорієнтовані на Тернопіль, але ми беремо нашу парафію. І якісь особливі заклади, тобто спеціальну школу, школу Бебіко, можливо, ви знаєте, це школа для діток з синдромом Дауна аутистів, також відділення гематологічне, там, де онкохворі дітки. І сахарова. Так. Ну, тобто якісь такі ще спеціалізовані заклади, де ми знаємо, що є така ну, а потреба. А так розглядається просто тернополяни, які є потребуючими, і ми також беремо від них листи. Дівчата, давайте на завершення змотивуємо ще наших телеглядачів до того, аби вони також долучилися до цієї акції. Отож, куди вони мають прийти, аби взяти листа і, власне, зробити подарунок для діток? Якщо ви справді хочете долучитись до цього гарного, чудового свята і зробити казку для дитини, то приходьте в церкву Святого Апостола Петра. Якщо ще залишилися листи, ви можете встигнути зробити добро, або ж долучитись іншим способом, щоб послужити цим маленьким діткам. Саме як волонтери, в принципі, ми запрошуємо тернополян долучатися, побачити радість наших малюків. А також хочу висловити велику подяку всім небайдужим, які щороку долучаються до цього свята. Дякуємо. У нас у гостях Ірина Юркевич, Оля Новорта та Юрія Сирот.
Горбатюк, співорганізатор. Організатор, а так, благодійна акція «Листи до Святого Миколая». Дякуємо, дівчата, що знайшли час та завітали в студії «Файного ранку». Дякую, прошу та вдалого дня.